Сьогодні Всеукраїнський день боротьби з меланомою. Його проводять, щоб звернути увагу людей на їх здоров'я, закликати до ранньої діагностики і профілактики раку шкіри. Щороку в світі реєструють близько 200 тисяч хворих на меланому. З них понад 60 тисяч помирають. Це одне із найнебезпечніших новоутворень не лише шкіри, а й організму загалом. Ця хвороба небезпечна, тому що шкіра – найбільша зона ризику, бо це найбільший орган людини, що постійно перебуває в контакті із зовнішнім середовищем, яке часто буває агресивним. Якщо вчасно звернутися за медичною допомогою, то позбутися недуги вдасться. Тому лікарі закликають не зволікати. Кожного вдома, бажано навіть, щоб у ванній кімнаті, ну, чи в спальні було велике дзеркало. І хоча б раз в місяць людина повинна стати оголеною перед цим дзеркалом, взяти друге дзеркальце в руки і гарно подивитися на свою шкіру. Скажімо, якщо вона бачить якісь пігментні утвори, вона мусить звернути увагу на їх рельєф, на їх форму, на краї. Швидка зміна рельєфу в сторону збільшення, поява на цих висипаннях точкової кровотечі, нерівні краї вже мають насторожити і зумовити явку до лікаря. А потім, якщо людина уявно собі візьме оце висипання і зігне його вдвічі, отак в уяві, і коли зігнути вдвічі, а краї не співпадуть, це вже є необхідність зміни до лікаря. Якщо новоутворення різних кольорів від жовтого до коричневого, це має насторожити. В обласному шкірвендиспансері обстежитися можна безкоштовно не тільки в день боротьби з меланомою, а щодня. Перевіряють шкіру за допомогою дерматоскопа. Завдяки дерматоскопу ми можемо заглянути в глибину шкіри до 2 мм і ми бачимо те, чого ми не бачимо оком. Ми бачимо те, чого ми не бачимо при огляді шкіри. Іноді буває так, що пацієнт звертається з елементом, який на око виглядає просто жахливо, і десь вже аж стає моторошно від того, що це, напевно, меланома. А коли прикладеш до поверхні цього елементу дерматоскоп, бачиш, що абсолютно спокійний елемент. Ціна дерматоскопа може сягати кількох тисяч доларів, тому у шкірвендиспансері таких приладів небагато. Та й загалом медичне обладнання обласного шкірвендиспансеру потребує поліпшення. Олександр Хара розповідає, кілька років тому побував у такому ж закладі Швеції. Тамтешні умови лікування з нашими не порівняти. В них є 8 фотокабін для лікування псоріазу. Це прекрасна річ, в мене нема ні одної. Ну, потім саме навантаження, питаю шведів, скільки ви маєте хворих прийняти на рік. Там також є, до речі, планові показники. Це неправда, що все в них хаотично. Вони мають прийняти 1000 чоловік в рік на одного лікаря, дерматолога. В нас плановий показник 6000. А плюс, що всіх лікарів нема, значить, на їхню відсутність розбивається на решту. Тому мій лікар має прийняти 8000 людей в рік. І, скажімо, якщо шведський дерматолог отримує 8 тисяч євро в місяць, то мій дерматолог отримує, ну, скажімо, десь порядка 2-2,5 тисяч гривень. А якщо це початковий лікар, то буде 1600 гривень. Лікарі наголошують, позиція не зачіпати новоутворень, аби не було гірше, неправильна. Закликають не бути байдужими до свого здоров'я. Якщо в організмі бачите зміни, одразу треба перевірятися, щоб не дозволити хворобі прогресувати. Проблема маю під груддю, родинку. Не знаю, чи вона якісна, чи вона злоякісна. Це треба дуже обстежитися.